БРІКС як утворення було створене ще в 2006 році для того, аби нав'язати новий порядок денний в першу чергу в економічному контексті у світі, тому що за задумом чотирьох спочатку країн-засновниць цієї інституції, до речі, Росія саме виступила ініціатором створення такого майданчику, було бажання налагоджувати економічну співпрацю між країнами, які не є лідерами, скажімо, політичними чи то економічними у світі, але які при цьому володіють величезними ресурсами, чи то людськими, чи то сировинними, чи то іншими ресурсами, які дозволяли би їм створити альтернативну картину, скажімо, економічної взаємодії в світі і налагодження зв'язків для зростання ось цих країн. І, власне, країн-засновниць БРІКСа не влаштовувало те, що Захід, на їхню думку, дуже монополізував і політичні майданчики в світі, і економічні. Взагалі, зустріч в там Казані цього року, вона не була чимось унікальним чи екстраординарним з точки зору якоїсь інституалізації додаткової БРІКСу. Ні, це чергове засідання, яке відбувається щороку. Щоправда, за роки повномасштабного вторгнення вони не відбувалися в такому форматі, але це, скажімо, десяток країн, які намагаються переслідувати власні, в першу чергу, економічні інтереси і плани. Тому те, що туди приїхали представники і лідери деяких країн, таких як там Китай, Індія, Південно-Африканська Республіка, не є саме по собі чимось екстраординарним. Тому що це звична практика, де країни зустрічаються і шукають шляхів для взаємодії. Тим паче, що сьогодні країни БРІКС формують там понад 40% світового населення і близько 30% світового ВВП, тому вони дійсно впливова сила. Тут радше проблема в іншому, в тому, що ці країни зібралися в Росії, і те, що ці країни зібралися разом із терористом Путіним. І ось це питання викликає певні занепокоєння у світової спільноти, абсолютно обґрунтовано, тому що приїзд лідерів великих держав світу до Росії і ручкання з Путіним – це фактично легітимізація ключового винуватця тероризму у світі 21-му столітті. І це прямий крок до того, що Путін почуватиметься рукостисканим, він почуватиметься більш впевнено. І це прямий крок до того, аби починати взаємодію Росії більш тісну із іншими державами, в тому числі з деякими західними. Для нас ключове питання не підтримки країнами-членами БРІКСу якихось альтернативних бачень закінчення війни, аніж їх пропонує Україна. І тут, на щастя, немає і не відбулося якоїсь зради, тому що був острах того, що країни зможуть погодитися на якесь російське бачення, які зможуть випустити спільний підсумковий документ, в якому вкажуть на те, що не все так однозначно і потрібно прислухатися до російського бачення, але натомість ми не побачили цієї єдності з боку країн цього утворення, натомість пересвідчились в тому, що є низка і не одна, і не дві країни з-поміж членів БРІКСу, які не підтримують російську війну. Тому що в комюніке, в підсумковому документі жодного слова про те, що потрібно зважати на інтереси Росії, немає. Натомість є слова про те, що в учасників є різні позиції, різне бачення з приводу розв'язання російсько-української війни. А це означає геополітичний програш Росії. Росія дуже розраховувала на те, що приїдуть лідери країн БРІКС до Казані, які там матимуть під головуванням Росії низку питань, зокрема питання посилення впливу політичного Путіна. Цього не відбулося, Путін тут зазнав облизня і ніяких зрушень, на щастя, для нас не відбулося. Спочатку заяв там Сі Цзіньпіна кілька речей. Перше, про там дружбу між Китаєм і Росією, яка буде там тривати протягом поколінь. Це, скажімо, програмна історія, тому що
для Китаю програш Росії в цій війні означатиме загрозу взагалі опинення під кордонами Китайської Народної Республіки, якихось прозахідних сил, і це означає небезпеку от навіть географічну для Китаю. Тому для Сі Цзіньпіна вкрай важливо, аби Росія не програла остаточно, і щоб Путін не втратив, скажімо, важелі впливу, але при цьому Китаю абсолютно не потрібна сильна Російська Федерація, тому що вона стає загрозою для самого Китаю. А утримання Росії як меншого брата чи сестри Китайської Народної Республіки, яка готова продавати сировину за безцінь, яка готова йти на серйозні поступки економічні, політичні в тому числі, це те, що Китаю потрібно. Ну і, власне, звідси і дружба з Росією, яка має тривати. Я думаю, що ніхто б від такої дружби не відмовився, яка дає шалений дисконт на ресурси, робочу силу і подібні речі. Була і інша заява про те, що Сі Цзіньпін вважає неприпустимим розширення зони бойових дій. Тут також все очевидно, тому що для Сі Цзіньпіна питання ескалації конфлікту цієї війни загрожує втратою добрих відносин із деякими країнами Євросоюзу і взагалі втратою ось цього впливу економічного на європейських ринках. Тому що європейці чітко зазначили під час останнього турне Сі Цзіньпіна до Європи, що торгівля торгівлею, але цінності понад усе, і однією рукою продавати Росії зброю і посилювати її потенціал, а іншою намагатися продавати свої там електрокари і іншу техніку неприпустимо. Що стосується приїзду Гутерреша, тут безперечно виправданими є негативні реакції і коментарі української спільноти, тому що нам здавалося б, що ООН має бути тією інституцією, яка бореться за справедливість, яка підтримує в першу чергу ті ініціативи, які засновані на статуті ООН і завжди підтверджують це і полягають на тому, що завершення війни в Україні має відбуватися на умовах міжнародного права і статуту ООН. Але логіка Гутерреша зовсім інша. Він каже про те, що приїжджав до Росії задля того, аби мати комунікацію із великими країнами цього світу. Це дійсно так. Понад 40% світового населення концентрується в цих країнах. Але це певний сигнал, і він точно не про європейський, він не про західний, він не про демократичний. Це ознака того, що Гутерреш, замість того, аби зайняти чітку позицію у питаннях закінчення цієї війни і підтримки територіальної цілісності України, продовжує шукати шляхів для налагодження зв'язків із переважно авторитарними режимами. Росія і Китай, як основа цього утворення, є відверто авторитарними, і тут немає жодних сумнівів. Звісно, є ще й низка інших країн, до прикладу, Індія, яка сьогодні є однією з найбільш населених країн світу, одна з тих держав, яка вважається дійсно демократичними, є Південна Африканська Республіка, є ті ж Емірати, є Ефіопія, тобто є ті країни, з якими варто налагоджувати діалог, але вдаватися до поїздок до країни вигнанця, мені видається, політично була поразкою для самого Гутерреша і для Організації Об'єднаних Націй.